команда телевізійних новин Миколаївщини продовжує свою роботу. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку і до новин. У Каштановому сквері відбувся гала-концерт відкритого міського конкурсу героїко-патріотичної пісні і танцю «Ми перемоги нащадки». Незважаючи на штормове попередження, у сквері збираються учасники та глядачі. Розпочали концерт із церемонії нагородження переможців. Гучніше оплески! Нагороджується Костирко Софія, народний художній колектив студія естрадного вокалу «Престиж», будинку творчості дітей та юнацтва Інгульського району, керівник Тетяна Табакар. У відбіркових турах конкурсу участь взяли 800 виконавців та творчих колективи. У гала-концерті виступили переможці. Сьогодні, тільки вдумайтеся, у нас 40, майже 50 концертних номерів. І це краще з кращих. Просто рамки концерту, навіть трьохгодинна програма не могла вмістити, не може вмістити всіх бажаючих, які хочуть саме 9 травня, саме на цьому центральному головному концертному майданчику міста подарувати творчість нашим городянам. Концерт організували просто неба, тож послухати і подивитись могли всі охочі. Ми саме, звісно, тільки підійшли, але ми дуже вражені такою подією, і, як то кажуть, концертом і всім. Сьогодні день перемоги. Нагороду також передамо. Ми прийшли, як то кажуть, подивитися. Дякую і також вам, Юсифович, віддати честь, Володимирівна, за теплі та щирі вітання, які погибли воїни Великої вітчизняної війни. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Дитяче містечко Казка запросило жителів міста на святкову програму. Що приготували для дітлахів, з'ясовувала наша знімальна група. Дітей та їхніх батьків запросили до дерев'яної фортеці. Тут на них очікують ранкова зарядка, а також пропонують взяти участь у конкурсі малюнків на асфальті. Спочатку дітлахи взялись за крейду. Мій рисунок. Мій малюнок буде з трьох квіток. Перша буде у мене троянда, друга – незабудка, а третя – ну хай буде тюльпан. Настя – одна з учасників конкурсу, розповідає, що намалювала, і те, що малюнок присвячений сьогоднішньому святу. Більше всього люблю ось такого типу квіти різні. Я знаю про те, що це свято 9 травня. Це День перемоги. Дітям допомагають малювати дорослі. Дмитро Мирошниченко прийшов до дитячого містечка з онукою. Каже, і гуляє щодня, і малювати вчить. Вона приїздить у гості до нас. Коли приїздить, то кожного дня. Треба розвивати якось дитину. Малювали півгодини. Далі поєднали зарядку з танцями. Хто хоче танцювати? Піднімайте ручки. Всі хочуть танцювати? Тоді давайте зложимо мілочки в коробочку. Організатори запросили стати там, щоб не заважати сусідові танцювати. І почали з танці. Hey!
Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Ще більше новин чекайте у наступному випуску о 8:30. Залишайтеся з нами та командою нового дня. До зустрічі!